120 ампер струм, 2 кВт 496 Вт. Струм 125 ампер, БМС. Привіт, друзі! Під час випробування роботи гібридного інвертора Anenji на 24 вольта з двома акумуляторами 12-вольтовими, які з'єднані були послідовно, в коментарях було маса зауважень і пропозицій. Леонід, позбався ти цих двох акумуляторів, постав сюди один акумулятор на 24 вольти, ти 100% це будеш робити. Друзі, акумулятори літій желізофосфатні впали в ціні дешевше, аніж свинець. Ну от я не знаю, я зайшов на сайт Епіцентра, подивився, свинець весь, більше 10 тисяч гривень 100 ампер годин. Це ж літій залізофосфат, от зараз, якщо брати 100 ампер годин на компанії Watt Цикл, то 100 амперний 12-вольтовий коштують в межах 7 тисяч невеликим. Це, друзі, я взагалі не знаю, скоро літій залізофосфатний акумулятор, мабуть, коштувати буде дешевше, аніж батарейки. Не знаю, що тут всередині, але характеристики цього акумулятора ви бачите: 24 вольти, 100 ампер годин, ємність 2560 Вт годин, 100 амперна БМС-ка, комплектація, як завжди, класична, 4 болта і заглушки ізоляційні. Новою поштою прийшов напряму із Германії рівно за тиждень. На ньому є всі характеристики, всі розміри, штрих-код є, можна подивитися. В комплекті інструкція. Акумулятор має БМС на 100 ампер. Рекомендований ток заряду 20 ампер. Короткочасний до 100 ампер може бути. Заряджається верхній межа БМС відключена 29 вольт плюс-мінус 0,2 вольта. Максимальний струм, який може пропускати акумулятор, це 300 ампер плюс-мінус 50 ампер. Це на протязі 5 секунд. Так що стартовий струм доволі великий, можна запустити насоси глибинні там і тому подібні. В перспективі протестую цей акумулятор з гібридним інвертором Anenji і з глибинним насосом. Як він буде працювати? Акумулятори можна з'єднувати як і паралельно, так і послідовно. Ось тут проведені різні варіанти з'єднання зазначених акумуляторів. Тобто, щоб зробити 48-вольтову збірку, можна з'єднати ось таким чином. Посилання на даного виробника буде в описі під відео. Можете подивитися, більш детально знайомитися з даним акумулятором. Щодо розміру акумулятора, якщо порівняти з акумуляторами Redodmi, то два акумулятора довжина 52 см, а довжина одного акумулятора 45 см. Цього акумулятора 24 см. Але тут є один плюс, що у цих акумуляторів клеми знаходяться опущені, тобто вони всі завжди будуть захищені. По ширині цей акумулятор 17 см і така ж сама ширина у акумулятора Redodmi. Якщо брати акумулятор 24 вольти на 100 ампер, то він по об'єму трохи менший. Вага акумулятора 18 кг 250 г. Вага акумулятора фірми Redodmi 9 кг 750 г. Тобто, виходить, два акумулятори будуть важити 19,5 кг. Акумулятор фірми Watt Цикл більше ніж на кілограм 250 г буде легший, аніж два акумулятори по 12 вольт. Друзі, акумулятор прибув із напругою 26,41 вольта. Який відсоток заряду, мені зараз трудно сказати, можливо, хто знає, напишіть для інтересу в коментарях. А я зараз підключу цей акумулятор на заряд безпосередньо до гібридного інвертора і виставлю струм зарядки 20 ампер, як рекомендує завод-виробник. І буду спостерігати за зарядом, знімати всі покази за допомогою ваттметра. Іде 42 хвилина заряджання. Напруга зараз на акумуляторі 27,3 вольт. Інвертор зараз споживає 530-570 Вт, а на ваттметрі споживання йде в межах 700 Вт. Тобто майже 120 Вт забирає на себе інвертор. 1 година 56 хвилин і ваттметр спожив 1 кВт 313 Вт. По моїм підрахункам, якщо від цієї цифри відняти десь 15% як мінімум, то ми вийдемо на те, що акумулятор прийняв на себе десь 1100 Вт годин. 1100 Вт годин. І що ми маємо на виході, що акумулятор був заряджений, ну, мабуть, десь так 56, мабуть, відсотків приблизно.
точно можна буде порахувати. Більш точно поріг спрацювання БМС по завершенню зарядки можна отримати за допомогою лабораторного блока живлення. От такий я отримав щойно із AliExpress, але до нього ще необхідно мені прикупити окреме джерело живлення на 36 вольт. І про це вже буде, мабуть, відео в наступний раз. Пройшло 12 годин з моменту зарядки акумулятора, і на даний момент на клемах, що ми бачимо, на одному із тестерів 26,8 вольта, на кліщах тут більш точніше 26,89. Перевіряти будемо ємність акумулятора, яка реально, скільки він видасть цей акумулятор при роботі з гібридним інвертором Anenji. Це ж буде такий самий метод, як я і перевіряв акумулятори Dodi. І ми починаємо тестувати, підключаємо на першому етапі як перший режим. Це десь повинно бути в межах 900 Вт. Показники на кліщах показують 39 А, напруга на акумуляторі 25,6 вольта, а на самому інверторі ми спостерігаємо, що напруга майже така ж сама, 25,4 вольт, а струм 37 А. Наступний тест перевіряємо, як буде працювати БМС, коли ми збільшимо навантаження. 1732 Вт, струм споживання майже 80 А. І наступний тест, це буде, коли спрацьовувати БМС. Ми включаємо фен. Фен перший режим і збільшуємо навантаження, щоб вийти на режим 100 А. Кліщі показують струм 100 А, навантаження 2 кВт 139 Вт, напруга на акумуляторах 24,4 вольта тут. Що ми бачимо на інверторі? На інверторі 24,1 вольта, різниця в 0,3 вольта і потужний струм 96 А замість 100 А. Ну, я думаю, що ми трошки ще додамо. Наступне випробування – це збільшення струму до 120 А, може і більше. Побачимо, як спрацює БМС. 120 А струм, потужність 2 кВт 496 Вт. Ну, щоб була кругла цифра, додаємо 2 кВт. 2 кВт 500 Вт. До речі, інвертор при такій потужності працює 2 кВт 700 Вт від акумуляторів. Струм 125 А, БМС тримає, але ми більше так знущатися не будемо. Це короткочасний струм допускається. Виключаємо і переводимо навантаження в перше положення. Струм буде 40 А. І таким струмом будемо продовжувати розряджати акумулятор. Температура на проводах в межах допустимо, 24 градуси. Пройшло трошки більше 2 годин. Розряджається обігрівачем потужністю 889 Вт. Струм 39,4 А. На акумуляторі 25 вольт. Друзі, це вже надто довго мені розряджати. Зараз я збільшую навантаження. Виключаю цей обігрівач, а вмикаю кіловатний тен. Включив кіловатний тен. Навантаження 1060 Вт. Струм 47,8 А. Напруга майже така ж сама, 24,9 вольта. За 2 години 11 хвилин акумулятор віддали 2 кВт 31 Вт. Побачимо, що нас чекає далі. Можливо, кого цікавить, який шум інвертора. Я зараз піднесу мікрофон трошки ближче, на відстані 20 см. Ну, на рівні системного блоку. Піднесу ще ближче. На рівні вентиляторів. От на рівні вже десь 1 метра такий шум. І це при навантаженні 1 кВт 63 Вт. Такий шум. Але таке навантаження більше кіловата, я рахую, від акумуляторів вкрай рідко буде використовуватись. А якщо навіть і буде, то такий шум від інвертора, ну це не має великого значення. 2 години 28 хвилин, кіловат 62 Вт споживає
обогрівач віддає інвертор. Спожито за цей час, передано акумулятором за цей час 2 кВт 341 кВт. Струм розряду на даний момент йде в межах 52 А. Напруга на акумуляторі просіла вже 22,7 вольта. Скоро буде акумулятор і інвертор кричати, що вже аварійний режим. І що ми бачимо на самому інверторі? 22 вольта, 21 вольт і 9 десятих. Спостерігаємо за інвертором. Виходить помилка номер 4. Помилка номер 4 – це занадто низька напруга на акумуляторі. Друзі, це вже майже дуже низька напруга. 21,1 вольти. 21. Все, 21,1 вольта. Інвертор відключився повністю. І що ми бачимо на самих показниках на вольтметрі? На ваттметрі. Вольтметр виключився, нам необхідно його якось оживити. Так, натиснувши на клавішу, ми бачимо, що в нас попрацював акумулятор 2 години 30 хвилин. І ще раз дивимося. Було передано 2 кВт 365 Вт годин. Тобто серед усіх заявлених 2 кВт 560 Вт віддано 2 кВт 300 Вт. Це надзвичайно хороша передача енергії. Всього 200 Вт було передано для того, щоб витрачався на себе інвертор. Тобто КПД інвертора це в будь-якому випадку є. Від нього цього КПД нікуди не дінешся. Він на себе споживає, гріється, вентилятор і тому подібне. Підводимо підсумок, друзі. Оба типи акумуляторів мають право для життя, але в порівнянні із акумуляторами 2 по 12 вольт, то дійсно акумулятор в таких випадках, коли інвертор 24 вольтовий, то краще я тепер зрозумів, що використовувати акумулятор, щоб був на 24 вольти. Тоді його не потрібно балансувати, перевіряти. Тобто тут за мене буде працювати постійно БМСК. Щоб перевірити, яка буде ємність акумулятора, в наступних відео я вже буду тестувати і розряджати акумулятор не за допомогою інвертора, а за допомогою такого пристрою. Всім відомо. Тут навантаження можна виставляти, мабуть, в межах 100-150 Вт. І ми більш точно побачимо, яка ємність акумулятора. І фірми Watt Cycle, і фірми Redodi. На сьогодні процес тестування, я думаю, більш ніж достатньо. Ви побачили можливості такого акумулятора. Його, крім того, можна зібрати у збірку 2 і послідовно вийде 48 вольт. Так що, друзі, кому було цікаве дане відео, підтримаємо палець вверх. Кого будуть запитання, задавайте в коментарях. Разом, я думаю, всі питання ми вирішимо. Хто хоче більш детально знайомитись із виробами компанії Watt Cycle, в описі під відео буде посилання. А всім, друзі, добра, здоров'я, успіхів, миру, до побачення і до зустрічі на каналі. Друзі, що саме цікаве, я зробив вимкнення включення знову інвертора. І інвертор знову показує напругу 22 вольти, тобто відновився акумулятор. І сама генерація проходить, працює. Тобто, коли було навантаження кіловатне, то інвертор вже відключив навантаження повністю. На даний момент ми зараз бачимо, що йде 220 вольт у мережі, але враховуючи, що навантаження немає ніякого, то інвертор на даний момент працює. Ну, як під час роботи інвертора ми можемо подивитися, що струм споживає зараз в даний момент сам на себе інвертор, це в межах 1,4 ампера, тобто майже до 40 Вт. Напруга зараз у акумуляторі вже піднялася до 22,5 вольта, а була 21 вольт. Тобто, от такі справи, друзі. Тобто, реальна ємність ще в акумуляторі залишилася.